Бренд «Тріолан», від імені якого харків'яни та мешканці ще 9 міст України отримують послуги інтернет-зв'язку та кабельного телебачення, у свій час належав харківській фірмі «Прес-центр». Наразі заради заволодіння торговою маркою діяльність її фірми паралізована, а сама вона атакована рейдерами. Про це стверджують обидві сторони конфлікту. Андрій Суслов, який є директором «Прес-центру», за даними Держреєстру, стверджує, рейдери – частина власників, які не мають контрольного пакету акцій, та їх патрони. Говорить, це ті ж самі люди, які причетні і до позбавлення мовлення непідконтрольних владі телеканалів та спроб захопити Фору та АТВК. Ряд ліц, які діють під патронатом, можна сказати, депутата горсовета від БЮТ Лепчанського, попытка була захвата компанії «Прес-центр». В частності, ізначально одним із собственників «Прес-центра» – це КОА «Капитал Менеджмент», де довірене лицо Долженко Константин і школа Станіслав. Поділа в протокол, назначений директором компанії «Прес-центр» Сальникова Романа. Сам Олексій Лепчанський ці твердження, по суті, не коментує. Так само, як і Станіслав Школа, який телефоном заявив, що не має бажання обговорювати цю тему. Костянтин Долженко свою причетність до призначення Сальникова заперечує. Втім, сам Сальников переконаний, що це він законний директор та наразі навіть президент торгової марки «Тріолан». Чоловік говорить, що в березні він був затверджений власниками на цю посаду, а той факт, що після цього в травні директором призначили Андрія Суслова, він оскаржив у судах. В сентябре місяці було рішення апеляційного суду об відміні протоколу зібрання 16 числа. Тому по сей день я являюсь директором компанії ООО «Прес-центр». Опоненти ж Сальникова демонструють рішення суду, де саме його призначення визначається недійсним. Але не дивлячись на наявність контрольного пакету акцій та на те, що Суслова на зібранні власників у листопаді знову призначили директором, законне керівництво «Прес-центру», обурюється Олександр Лещенко, не може ні потрапити до офісу компанії, ні отримати документи, яку привласнив Сальников. Коли ж вдалося отримати нову печатку та проглянути фінансові документи, розповідає Лещенко, з'ясувалося, що фірма позбавлена всіх грошей та ще й винна банку. Сальников незаконно заключав договори, розторгав уже договори, які заключала компанія, і таким образом він на даний момент ввел компанію в долги, тобто на суму більше 5 мільйонів, около 5 мільйонів гривень, він брал займ и перечислял эти, выводил средства с компании. Дойдя до банка, обнаружилось, что счет обнулен, и последняя сумма как бы под ноль ушла опять-таки на тот же УЦК. То есть директор, получается, Сальников в сговоре с Дзяном, с Долженко. Вот, и все сейчас идет на монополизацию, похоже, рынка телекомунікаційних услуг, захватуються підприємства. Директор УЦК Максим Дзян, який ще й причетний до скандалу навколо відключення непідконтрольних владі телеканалів, отримання грошей від Сальникова, заперечує, не коментує твердження Суслова щодо безоплатної оренди та фактичного захоплення мереж прес-центру. Спростовує причетність до фінансових махінацій і сам Сальников. Я в процедурному порядку всі документи і печать непосредственно прийняв і почав господарську діяльність. А що стосується кредиту, який был взят, то он был взят по целевые нужды, и на компанию, с компанией УЦК не было никаких взаимоотношений, соответственно, деньги не перечислялись на компанию УЦК. Але поки у павутинні взаємовідносин власників, директорів та лжедиректорів розбираються правоохоронці, у судах вирішується доля відомого бренду, через який, на думку учасників конфлікту, і відбувається рейдерське захоплення прес-центру. Торгова марка «Тріолан», розповідає Лещенко, що у 2009 році було продано одному з власників, який в 2011 році перепродав її третій особі. Саме на ім'я третій особи вона наразі і зареєстрована. Але власниця не отримує грошей за те, що провайдер використовує цей бренд та не може розвивати мережу, адже інша компанія IT Інвест, до якої, за даними Лещенка та Суслова, також мають відношення протеже Лепчанського, намагається довести, що торгова марка продана їм, але в 2010 році. В ближайше время буде рішення суда, впоследствии апеляційний суд, який прийме рішення в пользу отчуждения торгової марки законним владельцям, непосредственно IT Invest, которым в октябре 2010 года была продана торговая марка действительно, а не по поддельным документам, как она была ранее за полтора года до этого продана. Прогнози Сальникова дивують юристів власниці зареєстрованої торгової марки. За їх словами, всі документи свідчать про дійсність угод саме 2009 року, в той час як договір 2010 міг бути складений зараз заради захоплення бренду. Але судова тактика цілком співпадає з впевненістю опонентів, які буквально завалюють господарський суд своїми позовами. Це, говорить сторона Суслова та Лещенка, схоже на ситуацію навколо харківських телеканалів, які незаконно позбавлені мовлення. Рейдерські захоплена Фора переформатована на провласне мовлення.
замовлення. Паралельно з цим фактично та ж сама група осіб, що у справі з Трилоланом, у судах намагається оскаржити угоди кількарічної давнини. Та незважаючи на те, що кілька суддів господарського суду не прийняли до розгляду справу, а один навіть відмовив, мовляв, позивач звернувся не до того суду, IT-сервіс знову подає майже такий самий позов. Ми бачимо іски 10 тисяч, заявлення подано 10 тисяч 52, 10 тисяч 53, 10 тисяч 54, вот это 10 тисяч 62. Якби ми бачимо, що йде ціленаправлено, ну, якщо чесно, схоже на пошук лояльного судді. Після півгодинної затримки та двогодинного розгляду клопотання щодо присутності у залі телевізійників, нова суддя, хоча і прийняла справу до розгляду по суті, але засідання оголосила перерву. Євген Романов, Маріна Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості».